Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. Оперативна інформація станом на 18 годину 30 хвилин. Дякувати Богу, день завершився спокійно, жодних надзвичайних подій в нашій громаді не відбулося. Весь транспорт працює в режимі вихідного дня традиційно, всі комунальні установи, підприємства, організації забезпечують поточну життєдіяльність міста в штатному режимі. Хочу сказати, що складна дуже ситуація, в країні війна, але ми маємо не забувати про ті обов'язки, які ми маємо виконувати в місті для того, щоб підтримувати життєдіяльність. Тому сьогодні я дав завдання починати санітарне прибирання міста, після зими дав завдання прочищати відповідні зливові каналізації для того, щоб уникнути підтоплень, починати інші роботи по наведенню порядку в місті після зими. Ми не маємо права не виконувати свої обов'язки і маємо дбати за порядок, чистоту і благоустрій в нашому місті. Хочу сказати також, що з сьогоднішнього дня відновлено дистанційне навчання в школах. Навчання відбувається як в синхронному форматі, так і в асинхронному форматі, у зв'язку з тим, що за попередніми даними 7577 учнів виїхали з міста із 31 тисячі учнів, які в нас є в загальноосвітніх школах нашої громади. Ось, фактично це є 25% учнів, тому різні формати застосовуємо. Директори шкіл організовують роботу, вчителі контактують і організовують навчання для того, щоб навчальний процес не перервався на дуже довгий період часу. Звичайно, що дистанційне навчання не може замінити стандартне звичайне навчання, очну форму навчання, однак сьогодні ми знаходимося в таких умовах, коли маємо знаходити альтернативний вихід. Сьогодні ми отримали допомогу від нашого партнера міста Каунас, Литовська Республіка, 6 автобусів, 5 автобусів Солярис, 1 автобус Ванхул, на повністю запаковані продуктами харчування, засобами гігієни, дитячим харчуванням, дитячими засобами гігієни. Дуже вдячні за таку підтримку нашому партнеру, і автобуси будуть обслуговувати маршрути в нашому місті, а вся допомога буде розподілена на військових, на біженців і там, де якщо буде можливість для тих міст, які сьогодні знаходяться в стані гуманітарної катастрофи. Сьогодні в знак подяки до Республіки Польща, до Литовської Республіки, ми вивісили прапор і Литви, і Польщі в нас поруч міської ради. Я записав відеозвернення із подяками, які ми надішлемо і в Республіку Польща, в усі наші міста-партнери, і для загального транслювання, і також в Литовську Республіку, в місто Каунас. Ми маємо вміти бути вдячними і маємо дякувати за підтримку нашої країни, нашої громади в такий непростий для всіх нас час. Хочу сказати, що звернутися до роботодавців. В нас є батальйон оперативного реагування «Луцьк», і там сьогодні є добровольці, які здійснюють патрулювання, які чергують на блокпостах, які виконують інші завдання. Є потреба в їхній присутності на даний момент в цьому батальйоні. Прошу вас поставити з розумінням і дати можливість взяти відпустку оплачувану або відпустку за власний рахунок для того, щоб люди сьогодні виконували ті важливі завдання з патрулювання, з оборони нашого міста, які вони мають виконувати, які сьогодні допомагають підтримувати безпеку і порядок і бути впевненими в обороні нашого міста. Наперед дякую вам за розуміння. Також хочу сказати, що сьогодні відкрив свій телеграм-канал для того, щоб оперативно отримувати доступ до актуальної інформації про життя нашої громади, новин, іншої інформації, прошу підписуйтесь, посилання в дописі до цього відео. Нагадую, щоб ми зберігали спокій, ми не піддавалися паніці, не піддавалися апатії, а зараз непростий період, коли в людей вичерпуються моральні ресурси, коли в людей вичерпуються терпіння і наступає період такої апатії. Ми маємо бути впевнені в тому, що ми вистоїмо, що ми переможемо, ми маємо вірити в Господа і робити все для того, щоб досягти нашої мети, кожен на своєму місці. Тому тримаємось і будемо на зв'язку. Дякую всім.